Російські військові зайшли на територію Запорізької області у перші дні повномасштабної війни. 48 громад з 67 опинились під тимчасовою окупацією, каже директор Агенції регіонального розвитку Запорізької області Аскада Шурбеков. Водночас місцеві почали чинити супротив. Кінець лютого, початок березня, фактично ми бачили велику кількість мітингів там в Мелітополі, в Токмаку, в Пологах, ну, в Васильівці, у всіх містах. Вернемся, Україна! Вернемся, Україна! Потім фактично всіх цих людей їх зафіксували, і вже коли окупація була більш глибока, були там такі точкові репресії. Вони фактично всіх людей, які там, ну, активних, бачили на цих фото, відео, знімках з мітингів, вони потім їх почали переслідувати. Ну, тобто така ситуація була розкладна. Пані Ірина виїхала з Гуляйполя. Каже, у місті і до сьогодні залишається 4 тисячі людей, з них 900 дітей. Для нашої України я мрію тільки перемоги, щоб наші хлопці, які захищають нас, були живі, здорові, щоб перемоги я хочу, щоб дітки наші не страдали, не ховалися в укриттях. Я день і ніч бажаю тільки до рідного міста вернутися, щоб зустрітися зі своїми рідними, своїми друзями і вернутися до себе на працю, щоб працювати і відбудовувати своє Гуляйпілля. У нас було дуже гарне село. Ми тільки відбудували будинок культури, у нас гарний, парк ми висадили. Дуже було красиво, але на даний час це все зруйновано. Я думаю, що все відбудується, країна наша розквітне. У нас гарна країна, вона буде ще краще. Найважча гуманітарна ситуація в громадах, через які проходить лінія фронту. Це Гуляйполе, територія Васильівської, Степногірської, Малинівської громад, каже Аскада Шурбеков. Там повністю зруйнована інфраструктура, не працюють магазини, люди живуть у підвалах. Це є території, які знаходяться просто без питної води. От фізично їм немає що пити. Це Кам'янське, Васильівської громади постійно там обстріли, перебувають лінії водопроводу. Є громади, з яких виїхало там 80-90%. Це громади, знову ж таки, Малинівська громада, Оріхівська громада, Гуляйпільська громада. Фактично там залишилося від 10-30% населення всього. Це лінія фронту. Через 6 місяців повномасштабної війни окупація на тимчасово захоплених територіях поглибилась, зазначає Аскада Шурбеков. Вже ми маємо якісь ознаки готування до референдумів, до початку навчального процесу в середніх школах. Ну, такі, знаєте, дуже-дуже деструктивні тенденції, які суттєво руйнують саме такі українські інституції суспільні, які є на території наших громад. Ми не програли сьогодні ще битву за розум людей. Ментально вони з нами, каже Аскада Шурбеков. Це найголовніша цінність, за яку слід боротися. Він став вже такий тихий супротив, але все одно люди не йдуть на колаборацію. Вчителі не хочуть викладати по російським програмам, медики не хочуть працювати в цих лікарнях, не хочуть там переоформлюватися, не хочуть отримувати ці паспорти. Інна Халеп, Олена Пода, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.